Антикризову раду створити, рішення сесії відмінити. Таке завдання поставили перед собою члени обласної громадської ради «Ділові люди Прикарпаття». Нагадаємо, коломийські бізнесмени не погоджуються із депутатами міської ради, які затвердили нову грошову оцінку землі. Вона, до слова, зросла у кілька разів. Тему продовжить Надія Ніплюхіна. Коломийські промисловці і підприємці останнім часом збираються дуже часто. Причина – встановити справедливу, на їхню думку, грошову оцінку землі. Нещодавно в Народному домі відбулися збори, де ініціатори заходу прийняли рішення. Попередньо провівши всестороннє та детальне обговорення фінансово-економічної ситуації, яка виникла в зв'язку з суттєвим зростанням плати за землю у формі істотного збільшення розміру земельного податку та орендної плати в межах 280-900% в порівнянні з раніше діючими ставками, що безпосередньо зумовлено ухваленим рішенням Коломийської міської ради. Нові розміри орендної плати та земельного податку просто не відповідають коломийським реаліям, переконані місцеві підприємці. Тому вони змушені вдатися до крайнощів і висловити акт громадського протесту. Тим паче після багатьох негативних подій коломийський бізнес не надто процвітає, а податки та збори сплачувати необхідно. Вимагаємо невідкладно зупинити дію рішення Коломийської міської ради, забезпечивши повторне проведення грошової оцінки землі з врахуванням критеріїв її реальної вартості в діючих соціально-економічних умовах господарювання. Друге. Забезпечити об'єктивну і повну інвентаризацію тих земельних ділянок на території міста Коломиї, які використовуються окремими суб'єктами господарювання без сплати земельного податку та орендної плати, з метою встановлення кількості таких земель та підстав звільнення фактичних землекористувачів від плати за землю. Третє. При невиконанні міською радою вимог, згідно пунктів 1 та 2 даного рішення, учасники зборів залишають за собою право до вияву громадської непокори в частині колективного невиконання рішення Ради від 21.10.2009 року. Четверте. Організувати та провести масові акції протесту за участю мешканців міста Коломиї з вимогами відставки повного складу депутатів Коломийської міської ради, як такого, що ухваленим рішенням створюють передумови до цілковитого руйнування місцевого підприємництва та бізнесу. Отож, промисловці і підприємці обрали склад антикризової ради. Її очолюватиме незмінний керівник громадської ради «Ділові люди Прикарпаття» Василь Гродюк. Його заступник – Михайло Лазарович, секретар – Михайло Кушнірук. Також обрали представників ради, які спілкуватимуться із міською владою та, можливо, судовими органами. Я мав розмову з Державним комітетом по підприємництву і регуляторній політиці Кужель, яка нас підтримує в вирішенні даної проблеми. Це одне. І друге питання – ми повинні надіслати протоколи наших зборів і нашої ради. Дані протоколи і рішення ради будуть мати рекомендований характер для прийняття відповідних рішень зі сторони місцевого органу влади, а також на рівні Кабінету міністрів, з якими пропозиція буде Кужель виступати перед Кабінетом міністрів. Василь Гродюк каже, нашу раду підтримують колеги з інших міст, які теж вважають підвищувати грошову оцінку землі, та ще й в часи кризи, та ще й в десятки разів просто недопустимо. У подібних випадках справа доходила до суду і вигравали підприємці. Місцеві бізнесмени планують скористатися цим позитивним досвідом. Крім того, вирішувати і надалі питання, які турбують кожного промисловця і підприємця. Зараз це по землі, я думаю, що з допомогою івано-франківських юристів і з допомогою того, що там таке рішення подібне було прийняте, що це буде авторитетом для нашого суду, бо воно для іншої організації, для іншої особи, але воно буде якимось авторитетом на нього, то юрист розбереться, як це робити. Ми хочемо тут жити і працювати. А з кожним роком умови створюються такі, що жити стало краще. А щоб якесь виробництво, то я просто співчуваю тим людям, хто займається якимось виробництвом. Підприємці кажуть, завдяки їхній праці наповнюється місцевий бюджет. Якщо доведеться платити значно вищий земельний податок та оренду землі, то зростуть і ціни, відповідно, постраждають усі коломияни. Можливо, через певний період часу платити за високими тарифами можна буде, кажуть підприємці, але перед тим необхідно створити всі умови для розвитку і процвітання бізнесу в Коломиї. Я в першу чергу відоб'ється на мало захищених слоях населення, на пенсіонерів, на людей, хто має, як кажуть, мінімальну заробітну плату. І будемо казати, хліб подорожчий, м'ясо, молоко і все інше. Воно і зараз дорожче. Це тільки не інтереси бізнесу. Всі можуть сказати, а бізнес, хай бізнес обирає. Але це інтереси всіх пересічних громадян міста Коломиї.
Крім того, антикризова рада вирішила створити в Коломиї громадське об'єднання промисловців і підприємців, яке б завжди насправді відстоювало інтереси бізнесу в нашому місті.